З 1 вересня невідкладна медична допомога почала працювати в новому форматі. Відтепер бригади невідкладної медичної допомоги підпорядковані Центру екстреної медичної допомоги медицини катастроф. Ставилось на меті покращення якості надання медичної допомоги, в тому числі і зручності. Сьогодні як екстрену, так і невідкладну медичну допомогу можна отримати, зателефонувавши за одним номером 103. І ми відслідковуємо не тільки запис, розмову між диспетчером і пацієнтом, але і відслідковуємо в тому числі і час доїзду бригад невідкладної медичної допомоги. Саме фаховий диспетчер, який навчений, може уже з розмови з пацієнтом для себе визначити, чи то він відправляє бригаду невідкладної медичної допомоги, чи це їде швидка. Тому вирішується швидше проблема госпіталізації. Тому що невідкладна медична допомога до цього часу не займалася госпіталізацією. І потрібно було повторно виїзд, але вже бригад Центру екстреної медицини. Хочу зазначити про те, що за медичними гарантіями і після підписання договорів Центру первинної медико-санітарної допомоги з Національною службою здоров'я невідкладну медичну допомогу здійснюють лікарі первинної ланки щоденно з 8 годин ранку до 20:00 і в вихідні святкові до 15:00. І ще хотіла б звернути увагу всіх присутніх і киян про роботу телефону лікаря консультації саме Центру екстреної медичної допомоги 1583, який не тільки надасть вам консультативну допомогу, як потрібно в тій чи іншій ситуації прийняти ліки чи звернутися до лікаря, але збереже непотрібний виїзд Центру екстреної медицини, а відтак наблизить так звану необхідну екстрену медичну допомогу. Хочу сказати, що станом на сьогодні близько 80% медичних працівників невідкладної медичної допомоги заявили і почали процес переходу до Центру екстреної медичної допомоги. І не тільки ми говоримо про якість надання послуги загалом, що стосується контролю. І хочу зазначити про те, що кількість бригад в місті Києві на 10 тисяч населення була недостатньою. Тому навіть за умови поновлення автопарку і покращення доїзду зеленого світофору, будемо говорити, на шляхах по дорогах міста Києва, все рівно кількість бригад саме визначає доїзд. Тому ми говоримо про те, що чим більше буде бригад, тим доїзд з приводу екстрених викликів буде більш швидший. І можемо говорити у разі поповнення таких бригад про не тільки 10-хвилинний доїзд, а і навіть раніше.